На каналі Рада Політика ЮЕ вітаю. Будемо говорити про квартирні крадіжки. Власне, на які квартири найчастіше зазіхають злодії, і як від цих злодіїв уберегтися? Це питання ставимо заступнику начальника управління поліції охорони у місті Києві Віктору Веклечу. Пане Вікторе, вітаю вас у нашій студії. Отже, яка на сьогодні залишається статистика квартирних крадіжок? Ну, принаймні по столиці, чи можна говорити про те, що на сьогодні вона зменшується чи збільшується загалом, яка динаміка? Статистика свідчить про те, що на сьогодні за три місяці поточного року статистика доволі позитивна. Ми маємо на 142 крадіжки зареєстрованих менше, ніж за аналогічний період минулого року. Тобто це на 10% показник кращий в порівнянні з першим кварталом 2017 року. Як пояснити, що цей показник крадіжок зменшується? От, власне, з тим, що люди починають захищати свої квартири, чи все ж таки менше таких гастролерів стає, які би хотіли би поживитися за рахунок чужого майна? Справа в тому, що за останні періоди співробітники Національної поліції ми затримуємо злодіїв, крадіїв, домушників, професійних, і тому, звісно, стає менше зазіхань на майно громадян. Відповідно, дивлячись статистику прийнятих квартир під охорону, вона знаходиться постійно щороку на одному тому самому рівні. Тобто люди намагаються убезпечити своє майно, іде постійний приріст охороняємих квартир. Ну, а відповідні органи у нас поліції роблять свою справу, затримують злочинців, тому і показник ми маємо такий позитивний. Пане Вікторе, а власне квартири під охорону, який відсоток у Києві? Адже, можливо, у мене стара статистика, невеликий відсоток сьогодні людей, які мають відповідні договори із охороною поліції. Під охороною технічною підрозділів управління поліції охорони у місті Києві перебуває 4,5% від загального житлового фонду міста Києва. Тобто це мінімальний, по суті, відсоток? Якщо говорити в цілому по Україні, то це найвищий відсоток. А в Києві ми маємо 4,5% від загального житлового фонду. Але не рахуючи те, що ще, звісно, знаходяться квартири та об'єкти під охороною інших недержавних охоронних підприємств, тому все одно я не думаю, що там дуже великий відсоток, ще можливо 1-2. Тобто можна стверджувати, десь 6% загального житлового фонду знаходиться під охороною. А наскільки є на сьогодні надійною і ефективною ця охорона квартири поліцією, охоронними системами? На сьогодні будемо констатувати, що найдієвіший захист охорони майна – це є дійсно встановлення засобів охоронної сигналізації, засобів технічної охорони, підрозділів поліції охорони. Ефективна вона є в першу чергу за те, що у нас працюють кваліфіковані співробітники, фахівці, які пройшли певне навчання, як електромонтери, інженери. Звісно, постійно підвищують свою професійну підготовку співробітники поліції, які несуть службу безпосередньо в групах реагування, проходять певні навчання періодичні, підтверджуючи свою професійність. Так само ми маємо найбільше покриття груп реагування у містах, у тому числі в місті Києві і в інших по Україні, що свідчить про ефективність і час реагування на спрацювання. Ну, стосовно часу реагування, наскільки швидко група може виїхати на те місце, де спрацювала кнопка виклику в потечній квартирі? Після того, як спрацювала кнопка виклику поліції, оператор черговий на пульті одразу оперативно передає інформацію в групу реагування засобами радіозв'язку і протягом 5 хвилин, звісно, може і швидше, наряд прибуває на місце події для з'ясування обставин. А от бачимо пробки на дорогах Києва особливо. Да, не виключно, що бувають такі моменти, що можемо і прибути і до 8 хвилин, дійсно, враховуючи те, що постійно транспорт на вулицях, особливо міста Києва, збільшується, є такі незручності, але це життя. Пане Вікторе, а чи зупиняється грабіжника і яким чином, скажімо, це його може зупинити, якщо він буде знати, квартира ця під охороною поліції чи ні? Більшість домушників, навіть професійних крадіїв, вони не зважаться йти на ту квартиру, де встановлені засоби охорони сигналізації, розуміючи… Навіть професіонали, які не зупиняються ні перед чим? Навіть професіонали.
Є виключно моменти, іноді бувають такі, які знають, ради чого ризикують, можуть спробувати потрапити в приміщення, але це дуже повинна бути якась велика ціна того, щоб він туди намагався потрапити. Я кажу, що 99% зловмисників не наважуються, де встановлена охоронна сигналізація підозрілів поліції охорони, потрапляти в ці приміщення. А от які були випадки? От поліція охорони приїжджає на місце за сигналом виклику, чи заставали на місці цих грабіжників, чи вони вже встигали втікти? Бувають взагалі різні випадки, і на місці скоєння злочину затримуємо, і затримуємо, коли вони намагаються втекти біля під'їзду. Буває, коли вони вже і залишили і двір, навіть тоді оперативно передається інформація на найближчі наряди, і всі наряди орієнтуються, і вже на сусідніх вулицях, навіть в сусідньому районі зловмисники затримуються. Тобто різні випадки. І під час скоєння злочину, і після вже скоєння злочину. А от, власне, як себе вести, коли ти розумієш, що твою квартиру грабують або там знаходяться грабіжники? Заходить туди, не заходить? Кнопка сигналізації, наприклад, спрацювала. А якщо немає, наприклад, цієї сигналізації, от як бути в цьому випадку? В ніякому разі необхідно чинити самостійно ніяких заходів. Необхідно терміново зателефонувати в поліцію для того, щоб приїхав наряд поліції і професійно відреагували на цю подію. А от, власне, сьогодні на що потрібно звертати увагу, аби захищати своє житло, адже не у всіх є можливість, скажімо так, встановити сигналізацію на своїй квартирі. Які надійні засоби насамперед мають бути передбачені? Я хотів би відзначити, що зараз наближаються травневі свята, згодом і період літніх відпусток. Власне, крадіжки від сезонності якось залежать? Залежить. Найбільше крадіжок скоїться в липні-серпні місяці, якраз от відпускний цей період. В травневі свята, коли мешканці залишають свої оселі, то люди відпочивають, домушники працюють. Так воно є. В цей час десь орієнтовно на 30% кількість крадіжок збільшується. Як захистити себе? Сигналізація – це найдієвіший спосіб, але, звісно, не всі мають таку можливість її встановити. Ми, в першу чергу, завжди рекомендуємо найдієвіший захист в таких випадках – це дійсно добре спілкування і добрі знайомі сусіди. Коли ви від'їжджаєте, можете їх попросити просто бути більш обачними і пильними під час вашої відсутності. Періодично виглядати, можливо, загальний коридор, звертати увагу на сторонні шуми, знімати рекламні буклети, хенгери з ручок дверей, оскільки це можуть бути певні мітки для домушників, які говорять про те, що господар перебуває вдома чи не перебуває вдома. Тобто може так з'ясувати, чи було коли останній раз, так? Наприклад, перед тим, як іти на справу, повісили хенер чи рекламну, там буклет залишили в дверях, наступний день прийшли, там висить, знову висить, ага. Тобто господарів немає вдома і можна цю квартиру обрати для того, щоб реалізувати свій злочинний задум. А ще один із методів домушників – прозвони. Прозвонює ту чи іншу квартиру, є хазяї дома чи немає? Є, так. Це дуже такий найчастіший спосіб. Хоча, правда, зараз вже всі на мобільних зв'язках, на мобільних телефонах. І цей, можливо, спосіб згодом стане менш дієвим. А от, власне, в більшості будинках сьогодні знаходяться консьєржі, домофони стоять, це також не оберігає? Ні, звісно, вони певну профілактичну функцію виконують, адже домушник, звісно, піде в той під'їзд і в ту квартиру, де немає домофону, де немає консьєржа. Хотів би ще наголосити, можливо, як рекомендація, особливо мешканців перших та других поверхів, які планують від'їжджати там на відпочинок чи відпустку, встановити на підвіконні там вази, горшечки з квітами. Воно, можливо, навіть якось примітивно, але коли зловмисник намагається потрапити в оселю через віконний отвір, воно, в свою чергу, впаде, створить певний шум, можливо, зловмисник зникається, приверне увагу сусідів. Це такі дуже методи, які зовсім нічого не коштують, але просто, можливо, в деякому випадку зможуть і допомогти. А взагалі, за якими принципами злодії обирають ту чи іншу квартиру? Принцип, обирають квартиру, в першу чергу,
ідучи на справу, хочеться отримати якомога більше наживи. Заможніх мешканців можна, ну, з вулиці оцінити, подивитися в першу чергу, які штори висять, чи є кондиціонер, чи один, чи два. Це теж впливає. Можливо, так само оцінити ззовні можливість, які меблі встановлені в оселі. Тобто навіть можуть вести спостереження із будинку напроти, наприклад, да? Да. Подивились, обрали цю квартиру, наприклад, подивились, да, там два кондиціонери встановлені. Наче це непоганий правило, ремонт. Пане Віктор, це, як правило, роблять любителі, а не професіонали. Професіонали інакше відстежують свою жертву. Ні, якраз це такі більш професіонали, любителі, ну, любителі це... Ну, так звані гастролери, да, аматори? Гастролери, да. Ну, є ще аматори такі, безхатьки, наркомани, які взагалі нічого не... Ну, наркомани, мабуть, не зайдуть у під'їзд, де знаходиться консьєрж або домофон? Ну, звісно, не зайдуть. Вони обирають взагалі будь-яку квартиру, щоб зайти і щось витягти для того, щоб назбирати собі на дозу чи на пляшку. Тобто вони навіть не цікавляться, які там люстри, вони знають, що щось витягнуть, чи мобільний телефон, чи щось, ну, щось таке, що можна потім буде реалізувати, отримати деякі кошти для своїх потреб. Ну, ми згадували вже про дзвони, як виглядає квартира ззовні, які двері, мабуть, які ручки стоять, які замки. Звичайно, це найголовніше – встановити надійні двері металеві, два різних типи замки, зазвичай це сувальний і циліндровий замок. Останнім часом застосовуються електронні замки, де немає можливості механічного втручання. Да, вони дорожчі, можливо, там не дуже довго акумулятор витримує під час тривалої відсутності господарів, але так само це є таким дієвим способом останнім часом. Угу. Ну, ще люди встановлюють одинарні, подвійні, наприклад, двері. Одинарні, подвійні. Якщо необхідно розуміти, чим більше буде створена перепон на підступах до квартири, це на вікнах встановлення ГРАФ, це вхідні двері з двома різними типами замків надійних металевих, другі вхідні двері з замком, тобто... А якщо, наприклад, об'єднуються сусіди, встановлюють спільні двері, знаєте, з однієї сторони це добре, а з іншої сторони буде можливість у злодія проникнути в цей придбанник, да, за ці двері, і там вже роби, що хочеш, поки обох сусідів немає вдома, і ніхто тебе не бачить. Ну, зазвичай все одно функцію дверей, першочергово, коли сусіди разом встановлюють, об'єднуються, вона є доволі більш ефективна, тому що навпаки, зловмисник потрапляє туди і він не знає, що, наприклад, на поверсі 4 квартири, одна загальна дверь, він потрапив туди і намагається працювати з однією квартирою, але він, ну, не знає, що відбувається в цих трьох квартирах і, ну, тобто, я вважаю, що зовсім вона, ну, не заважає, це загальний додатковий захист, це загальна двері. Ну і додатковий захист більш надійний, про який ми вже згадували, це охоронна сигналізація. Так, ну, саме надієвший спосіб – це охоронна сигналізація з виводом на пульт підрозділів поліції охорони. І у нас сьогодні в місті Києві чергують постійно 39 груп реагувань. Це говорить про те, що якраз це найбільша кількість автотранспорту задіяних на реагування серед всіх суб'єктів охоронної діяльності. Ми в цілому в столиці охороняється 67 тисяч об'єктів різних форм власності, у тому числі майже 52 тисячі саме приміщень з особистим майном громадян. Тобто люди нам довіряють, ми, як я зазначав, постійно іде у нас прийняття квартир під охорону, розуміючи те, що якби там не було, не дивлячись навіть на той, да, позитивний показник, який ми говорили, плюс 10% в порівнянні з минулим роком, ну, маю на увазі, що зменшення квартирних крадіжок. Тим не менш, все одно вони поширені, і у мене навіть дуже багато знайомих, які, ну, яких обікрали, тому це питання дуже актуальне, і встановлення сигналізації так само є. Якщо, от, наприклад, все-таки людина зважилася і вирішила встановити охоронну сигналізацію, от яка вартість цієї послуги? Наскільки вона є доступною сьогодні? І чи якісь пільгові категорії у вас на сьогодні?
У нас вартість обладнання монтажних та пусконалагоджувальних робіт на сьогодні складає близько 8,5 тисяч гривень. Це мінімальний пакет блокування, вхідні двері блокуються і датчик руху з виводом на пульт охорони. І щомісячна абонентська плата складає від 300 гривень. Тобто 8,5 тисяч це для технічного забезпечення вашої квартири, для обладнання. Да, це обладнання, кошти, обладнання, роботи, пусконалагоджувальні роботи. Періодично підрозділі національної поліції, підрозділі поліції охорони проводять акції «Квартира під охорону», де передбачені більш лояльні умови для замовників. Ось у нас була акція в березні місяці, що недавно вона завершилась, і ну, звісно, деякі люди чекають цей період для того, тому що можуть заощадити, заощадити кошти. А от дивіться, от якщо, наприклад, людина їде на травневі свята або відпустку і хоче, от власне, тільки на цей короткий період застрахувати своє житло, ну уберегти своє житло. Є така функція. У нас сьогодні технічне оснащення дозволяє встановити обладнання на невеликий термін, наприклад, на 2-3 тижні. У нас це називається такі технічні тривожні чемодани, коли оперативного розгортання, коли замовник від'їжджає на певний період невеликий, ми встановлюємо цю сигналізацію там на 2-3 тижні, він сплачує кошти, повертається, і ми це обладнання у нього забираємо. Тобто наскільки, тимчасове використання. Наскільки швидко цей скажімо, технічний період пройти, щоб реалізувати цей технічний тривожний чемодан? Необхідно зателефонувати на нашу гарячу лінію консультаційного центру, залишити заявку, вона одразу передасться інженеру в той район, де замовник планує обладнати свою оселю. І протягом дня квартира може бути обладнана. Тобто технічно саме обладнання займає орієнтовно до 2 годин. Пане Вікторе, це ми говоримо про окремі індивідуальні укладання договорів. А чи можливі якісь там спільні, знаєте, сусіди об'єдналися, що було дешевше? Наприклад, на будинок, на під'їзд або на поверх? Таких договорів немає, оскільки є юридична точка зору, зона відповідальності. Укладає все одно одна особа. І інші особи, і в разі, можливо, деяких непорозумінь, потім виникнуть питання. Тому на сьогодні в місті Києві таких спільних договорів у нас немає. Ну, а для того, щоб все ж таки збільшити оцю кількість договорів, адже і квартири потрібно охороняти, і охорона надійна, але ми говорили на початку програми, від 4 до 6%, так? Ну, підрозділами поліції охорони 4,5% охороняється від загального житлового фонду. Я не маю інформації, скільки знаходиться під охороною квартир інших суб'єктів охоронної діяльності. Я так орієнтовно, думаю, десь 1,5%, але я можу помилятися. Ну, ми маємо виходити зовсім на інші показники. Я зовсім думаю, на що інші показники. Люди зацікавлені в цьому. Хотілося б на перспективу, можливо, фінансову сторону, скажімо так, зменшити для того, щоб могла більша кількість людей все ж таки перейти на цю надійну систему охорони. Так, я з вами згоден. Ну, ви кажете, зменшити фінансову сторону. Ми намагаємося якомога дешевше зробити це постійно, але є прилади, які виробники встановлюють вартість, і ми не можемо вплинути саме на цю вартість. Ну і на сам кінець, все ж таки, якщо це сталося, от яка має бути реакція? Якщо ви маєте на увазі, що, не дай Боже, квартиру обікрали твою квартиру, обікрали, що потрібно насамперед зробити? Насамперед необхідно звернутися для того, щоб на майбутнє цього не сталося, звернутися до поліції, взяти оселю під охорону. І все ж таки, надіявши, після сигналізації, це є спілкування з сусідами для того, щоб на майбутнє вони були обачними, уважнішими, і як ми до наших сусідів, так і сусіди до нас, і спільно разом ми зможемо захистити нашу оселю. Тобто допомагати, оселю, інформувати один одного. А от, власне, крадіжки, ці справи розглядаються, наприклад, якщо просто квартира була без охоронної сигналізації, якщо квартира під охороною, частіше злочини розкриваються у випадку вашому, якщо пов'язані з крадіжками квартир?
Можна говорити про певну статистику, що злодіїв можливо пов'язати на місці і швидше, і краще? Ні, так звісно, так воно є. Саме ми розуміємо, що ті квартири, які не обладнані засобами охоронної сигналізації, зловмисник робить свою вправу, і господарі дізнаються постфактум, коли приїжджає додому. Коли встановлена сигналізація, це вже йде. Тут уже група виїжджає. Тут уже група виїжджає, вже по гарячим слідам, по гарячим слідам, да, затримує зловмисника. Тобто, звісно, це найдієвіше і допомагає здійснювати профілактику майнових злочинів і затримувати зловмисників на гарячому. Дякую за розмову. Віктор Веклич, заступник начальника управління поліції охорони у місті Києві, був гостем нашого ефіру. І дякую вам, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському і далі. Побачимось.